Делегація рівненських чиновників та представників бізнесових кіл області на чолі з головою обласної державної адміністрації Василем Берташем з кількаденним робочим візитом перебувала в Габалинському районі Азербайджану та Астраханській області Росії. Власне, поїздка до Азербайджану планувалася давно і стала можливою за підтримки Міністерства закордонних справ обох країн. Головна мета візиту – налагодження співпраці з тамтешнім бізнесом та ознайомлення з роботою підприємств. Відтак, прямим авіарейсом Рівне-Габала наша делегація прибула до Азербайджану. Місто Габала – адміністративний центр Габалинського району Азербайджану, розташоване у нижній частині підніжжя гір Базар-Юрт та Тюфан, які є передгір'ям Великого Кавказу. Цей мальовничий куточок знаходиться за 200 кілометрів від столиці Азербайджану – Баку. Гірські ріки та мінеральні джерела щедро зрошують весь Габалинський район, де вирощують пшеницю, ячмінь, тютюн та розводять кокон. У передгір'ї на висоті 1000 метрів над рівнем моря росте ліс. Це переважно каштани. До речі, їх середній вік – понад 500 років. Габалинці порівнюють своє місто з Вавилоном, Троєю, Помпеями, оскільки перші згадки про це поселення у грецьких та римських літописах датуються ще 2 століттям. Габала свого часу була столицею Кавказької Албанії. Тут височив і палац албанського царя. Чимало архітектурних пам'яток збереглося донині, попри численні руйнування міста впродовж віків. Нині Габала – розвинене місто з майже 100-тисячним населенням, одне з центрів культури та туризму Азербайджану, де реалізуються інфраструктурні проекти, створюються нові підприємства та тваринницькі комплекси. Делегація нашої області відвідала сучасний багатофункціональний культурний центр. Його здали в експлуатацію цього року, тому оснащено палац найсучаснішим обладнанням з використанням новітніх технологій. Плекають в Азербайджані і пам'ять про загальнонаціонального лідера Гейдара Алієва. Тому усіх почесних гостей країни обов'язково запрошують відвідати музей свого багаторічного керманича. Ознайомилися представники Рівненщини із унікальним виробництвом музичних інструментів. Фабрика «Джілан» у Габалі спеціалізується на виготовленні всесвітньо відомих піаніно та роялів марки «Белтман». На підприємстві виготовляють 6 моделей інструментів, 2 з яких виключно на замовлення. Цікаво, що для виготовлення фортепіано використовують тільки європейську ялину, яка росте на кордоні Австрії та Німеччини, де впродовж року температура у межах 18-22 градусів. До того ж, вік дерева має бути мінімум 150 років. 3 роки деревину вимочують, 3 роки сушать і лише тоді виготовляють інструмент, який матиме унікальну акустику. 18 європейських підприємств постачають на фабрику в Габалу деталі до піаніно. Та якби інструмент виготовляли в Європі, вартість одного була б майже 30 тисяч євро, зазначили виробники. Азербайджанський же аналог коштує у межах 5 тисяч. Екскурсію своєю фабрикою для рівнян проводив один з кращих дизайнерів струнно-клавішних інструментів світу Ханс Лейферінг, нащадок Яна Боле Белтмана, засновника бізнес-імперії з виробництва піаніно, що процвітає з 1901 року. Звісно, майстер не втримався від імпровізованого виступу. Гостинні азербайджанці влаштували рівнянам екскурсію на завод вина, адже вирощенням винограду та унікальними рецептами виноробства тут пишаються спокон віків. Більше того, вони вважають, що саме територія давньої Албанії є колискою винарства. Винзавод – це сучасне підприємство повного циклу, де у режимі онлайн контролюються усі технологічні процеси.
З'ясувалося, що тару для вина завод закуповує у Європі. Натомість рівненська пляшка, яку виготовляють на склозаводі у Зорі Рівненського району, є дешевшою, тому і вирішили домовлятися про її поставку. Далі шлях делегації проліг до Габалинського молочно-тваринницького комплексу, де вирощують корів м'ясомолочних елітних порід. Примітно, що молоко тут не переробляють, а сировину відправляють до найближчого переробного комбінату. Та пріоритетним для розвитку цього регіону місцева влада вважає туризм. Тому в районі активно будують сучасні готелі, розважальні, оздоровчі та гірськолижні комплекси. Один з них відвідала наша делегація. Комплекс «Тюфан» включатиме 6 станцій гірськолижної траси, підйом до яких здійснює канатна дорога. Нижня станція знаходиться на висоті 950, а найвища – на висоті 1920 метрів над рівнем моря. Піднятися вагончиком канатки попід хмари, яких тут можна торкнутися руками, вже незабаром зможуть тисячі туристів. А габалинці додають, що чекають і на українців. Члени рівненської делегації, серед яких були посадовці та підприємці області, провели низку зустрічей з бізнесменами та представниками різних галузей місцевого народного господарства, відвідали ще чимало цікавих місць і поділилися своїми враженнями. Я служив в Азербайджані, частину служби проходив. Якщо порівняти, наприклад, що я тоді бачив і що бачив вже, коли ми відвідали Азербайджан, район, то, звичайно, переміни дуже великі, і той розвиток, який є на території Кілійського району, на створення нових робочих місць, створення нових підприємств, показує те, що республіка розвивається, при тому дуже такими гарними темпами. Ми побували в центральній районній лікарні, де подивились лікарню і діагностичний центр. Ну, повинен сказати, що таке матеріальне оснащення і технічне оснащення досить потужне, як для району. Досить великі кошти вкладаються в інфраструктуру. Але повинен сказати, що в плані підготовки кадрів не досить серйозні проблеми, і вони з великим задоволенням хотіли познайомитися з медициною міста Рівне. Так що ми разом з начальником управління Віталієм Ярославовичем домовились про таку взаємно потрібну нам обмін медичними делегаціями. Наступного дня рівненська делегація презентувала доробки підприємств області та представила виробничий потенціал нашого краю. Азербайджанців зацікавили пропозиції співпраці у харчовій та деревообробній галузях. І працювати далі є над чим, оскільки нині Азербайджан має лише 0,3% у торговому обігу Рівненської області. Упродовж 2 днів візиту в Габалу рівненську делегацію супроводжував посол України у Азербайджані Олександр Міщенко. За його підтримки і відбулося підписання угоди про міжрегіональну співпрацю. Об'являється процедура парафірування документа, який називається «Соглашення о міжрегіональному співпраці між виконавчою владою міста Габале і Ровенською обласною державною організацією України». Підписують губернатор Ровенщини Василь Михайлович Пертич і глава виконавчої влади району Сабухи Абдулаєв. Цей документ означить наступні кроки у співпраці між двома державами та передбачатиме вільніші взаємини бізнесу наших регіонів. Этот визит, как вы знаете, был подписан документ между нашими президентами, господином Ильхам Гейдаровичем и господином Януковичем, еще в Украине, о межрегиональном отношениях республик. И вот продолжение этой документа мы решили создать условия нашим деловым людям, создать деловые отношения Украинской, Ровенской области и Азербайджанской республики района Габале. Звичайно, обмінялися члени делегації і традиційними подарунками та сувенірами на знак вдячності, поваги та сподівань на плідну співпрацю. Я сьогодні вдячний за ініціативу візиту своєму колезі. Ми 2 дні в Азербайджані, але ми почуваємо себе як вдома. Я сьогодні дякую
такій гостині азербайджанській землі. Тим більше, два дні сьогодні працює наш бізнес з міста Рівне. Ми сьогодні зробили презентацію нашої області. Я подивився на такі жваві сьогодні переговори. Я думаю, що будуть такі в майбутньому взаємовигідні контракти. Ви знаєте, я сьогодні надзвичайно радий, що сьогодні є така зустріч, тому що ми побачили, як сьогодні такими великими темпами розвивається Азербайджан. І сьогодні пріоритети і міста Рівного, Рівненської області, нашого регіону, і міста Габали, Азербайджанської республіки, вони збігаються. Збігаються в чому? Щоб був економічний ріст наших країн, а це такий був найбільший добробут для наших людей. І тому і мета сьогодні нашої зустрічі – це таке міжрегіональне співробітництво, щоб було вигідно і для України, і для Азербайджану. Візит сьогоднішньої делегації України став можливим благодаря підписанню в 2011 році президентами України і Азербайджана плану співпраці на 5 років. Во время визита господина Януковича был подписан такой всеохватывающий план, в котором предусматривалась в том числе активизация межрегионального сотрудничества. И сразу же мы начали работать над этим воплощением идей президента в жизнь для того, чтобы сделать наше политическое сотрудничество на высшем уровне максимально прагматическим в экономической сфере. И вот первая такая, скажем, ласточка, на что откликнулись губернаторы нашей Ровенской области и глава исполнительной власти Габеле, и начали работать над соглашением уже между двумя администрациями. И вот на сегодняшний день уже закончена работа по подготовке рамочного соглашения между двумя этими региональными организациями, которое будет подписано в ближайшее время во время одного из визитов высокого уровня, которое дает возможность уже администрациям непосредственно в рамках этого договора на 5 лет о сотрудничестве между Украиной и Азербайджаном конкретно углублять сотрудничество между Габеле и Ровенщиной. Ровенщина – это у нас очень большая область, которая славится своим агропромышленным потенциалом. И я очень рад, что сегодня украинская делегация, которая насчитывает 50 человек, из них более 35 – это бизнесмены различных отраслей. От агропромышленной сферы, стеклозаводы, какие-то промышленные предприятия, туризм и другие. Очень известная компания «Янтарный мир» Украины. Самое крупное месторождение в Украине находится в Ровенщине. Вот они представили свои возможности и дали возможность бизнесменам узнать друг друга. И теперь бизнесмены уже будут заключать контракты. То есть, если видите, очень короткий период между подписанием президентами соглашения, мы вышли уже на прямые отношения между двумя регионами, и это дает возможность бизнесменам уже искать партнеров в Украине. Візиту азербайджанської делегації на Рівненщині чекатимуть уже у жовтні. Про це і домовились. Одразу з Габали рівняни відбули до Астрахані, прикордонної з азійськими державами області Росії. Під час офіційної зустрічі губернатор Астраханської області Олександр Жилкін розповів, що регіон розвиває багатосторонні відносини, та не тільки з Азербайджаном, а й з іншими прикаспійськими державами. Зокрема, Астрахань має відкриті консульства Ірану, Казахстану, Туркменістану. Крім того, через місцеві порти проходять основні вантажопотоки прикаспійських країн. Тож Астрахань могла б допомогти Рівненщині встановити мости співпраці з прикаспійськими дружніми державами, зауважив Олександр Жилкін. А принагідно вручив Василеві Берташу як поважному гостеві нагородний кафтан, який, за словами росіян, спонукає власника робити лише добро та звільняє від тілесних покарань. Натомість Василь Берташ вручив губернаторові вишиванку, шаровари та бурштинову картину із зображенням герба Астраханського краю. Уже, во-первых, проявлено і показує наличие серйозного інтересу к сотрудничеству як со стороны астраханського бізнесу, так и деловых кругов Украины. И пусть небольшой пока товарооборот с Ровенской областью, но он устойчиво растет, он возрастает. Я думаю, что сегодняшние наши встречи и ваши контакты также в перспективе дадут возможность
наращивать наши отношения в экономических, ну и, безусловно, в гуманитарных проектах. Интерес нашей стороны взаимодействовать с Ровенской областью в плане развития здравоохранения. Мы знаем, что у вас сегодня реализуются очень серьезные проекты инфраструктурного плана. Это развитие системы здравоохранения, дохода до каждого человека. Мы эту работу тоже ведем, но я, будучи лет 10 назад или даже больше в городе Ровно, конечно, я увидел те объекты, которые были на тот период уже построены, они были очень современные, и общаясь с вашими профессионалами, понимал, что у вас вы тоже серьезно обладаете серьезным уровнем специалистов. Поэтому я бы просил членов делегации, которые по здравоохранению, сегодня уделить внимание контактам. Давайте, приезжайте, потому что должен бизнес работать. И те соглашения, согласно подписанные 2 года или 3 года назад, чтобы они выполнялись. Сегодняшний визит это еще раз демонстрирует, что нас связывает история нашего народа. У нас вот такие добрососедские, дружеские отношения, есть доверие, уважение, и надо это все продолжать и далее. Я вам скажу сегодня, что основные приоритеты власти, как и Украины, как и России, это остается привлечение инвестиций, это рабочие места, это экономическое развитие наших территорий, это благосостояние народа, это всегда остается за властью. И потому мы делаем все, чтобы бизнес Астраханской области и Ровенской области работал. Програмою візиту було заплановано підписання плану заходів між урядом Астраханської області та Рівненської обласної державної адміністрацією щодо відзначення 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Адже про спільне відзначення річниці українського кобзаря губернатори домовилися ще 3 роки тому. У 2014 році Україна буде відмічати 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. И 2 года назад мы обсуждали, чтобы здесь поставить бюст Тарасу Григоровичу Шевченко. Нам показали место, мы сегодня приехали с предложениями, есть эскизы, есть уже в миниатюре сделан бюст. Вот эта часть будет вся с гранита, длина до 8 метров. Высота, и это все будет увеличено то же самое пропорционально. Після підписання плану заходів делегація відвідала середню школу числом 4 імені Тараса Григоровича Шевченка. Саме Астрахань є одним із російських міст, історія якого пов'язана з ім'ям класика української літератури. Зокрема, тут збереглася будівля пам'ятнику, якому в серпні 1857 року, повертаючись із царського заслання, зупинявся Тарас Шевченко. До речі, і ця школа тривалий час носила ім'я українського поета. Але у 90-ті роки воно зникло з офіційних документів навчального закладу. А в липні цього року з ініціативи педколективу школі повернули історичну назву. Проте впродовж багатьох років навчальний заклад зберігав історичні традиції. Зокрема, фоє прикрашає портрет Тараса Шевченка, а у бібліотеці є розділ української літератури та історії. Крім того, з наступного року навчальну програму школи доповнить факультатив з української мови. Для представників з Рівненщини учні підготували невеличкий концерт з українськими піснями та віршами. Песни, музыка твоих стихов чудесных.
Побували члени делегації і на святкуванні Дня Донського козацтва у казачій станиці Красний Яр. Сьогодні в Красном Яру, в селі, яке іздавна було казачою станицею на Русі, проходить обласний праздник «Казача станиця». Зі всієї області збираються казаки, атамани, і тут показують свою козацьку удаль, своє творчество, працюють музейні виставки, казачий курінь тут у нас, ярмарка сільськогосподарська. То есть праздник, где каждый сможет не просто посмотреть, но и окунуться в эту атмосферу казачьей жизни. В Астраханской области идет возрождение казачества, так же, как и по всей России. У нас в Красном Яру буквально через месяца два откроется школа верховой езды, казачья школа. То есть здесь и казаки будут обучаться верховой езде. То есть возрождаем вот все то, что было связано с казаками. У Красноярському районі нині проживає 36 тисяч жителів різних національностей. Та особливо трепетно тут оберігають та розвивають традиції донського козацтва. Наша станиця є приграничною і завжди була опорою і несла службу по охороні державної границі Російської Федерації. Казаки іздревні, казаки всіх славянських государств іздревні були опорою. Стояли на страже государственности и интересов страны. В настоящее время, в современный этап развития казачества, казаки несут службу также и сегодня по охране государственной границы, а также активно участвуют в воспитании, в военно-патриотическом воспитании молодежи, независимо от их вероисповедания и национальности. Помимо всего прочего, сегодня на территории Красноярского района казаки несут службу по охране общественного порядка. Активно взаимодействуют с православной церковью, а также с мечетью. Співпраця Рівненської та Астраханської області триває давно. Остання зустріч на подібному рівні проходила у 2010 році, тож в центрі уваги влади двох регіонів є питання, що потребують обговорення. За цей час в Астрахані багато що змінилося, тому нам є про що поговорити одне з одним, зауважив голова регіонального уряду Костянтин Маркелов. Саме у 2010 році було підписано угоду про торгівельно-економічну, науково-технічну і культурну співпрацю регіонів, яка була хорошим стартом для спільного розвитку економіки обох регіонів. Тож під час зустрічі сторони також обговорили спільні бізнес-проекти та реалізацію підписаної угоди. Ми вчера подписали, губернатор подписал соглашение, протокол о взаимном сотрудничестве. Мы дружим, дружили и будем дружить. Работать вместе на развитие наших государств, России и Украины. И я в честь вот этого праздника хотел бы сегодня от имени астраханских казаков, от атамана вручить шашку губернатору Ровненской области Украины, чтобы он помнил об этом празднике и знал, что здесь, на Астраханской земле, есть казаки, которые готовы в любое время стать на защиту наших государств, стать на защиту нашего православия. Слово «казак» и для Украины, и для России – это настоящий мужик. А по-українськи – це справжній чоловік, який любить свою країну, любить життя. Він завжди може постояти за свою країну. Він завжди чте і береже традиції свого народу, історію і культуру. За час візиту спілкування бізнесменів Рівненщини з представниками комерційних структур регіонів дало чимало результатів і обмежилося не лише усними угодами. Поїздка взагалі-то дуже сподобалася. Більше вона, відверто кажучи, сподобалася тим, що ми побачили, яким чином, як живе Астраханська область. Конкретно ми в Красноярському районі були. Дуже цікаве їхнє рибальство, видобування риби, те, що ми побачили, шикарно, те,
вірніше, незвично. Для нас незвично це дельта Волги. Ну, такий простір, така безмежність ведення сільського господарства. На жаль, не показали нам, як добувають газ і нафту. От. Ну, мабуть, це їхні туди, мабуть, не пускають. Народ простий, народ готовий з нами вести бізнес. На цей візит, організований облдержадміністрацією, покладають великі надії щодо налагодження довготривалих ділових стосунків між підприємцями, які б у свою чергу стимулювали ефективну міжнародну співпрацю з найближчими східними сусідами.